Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Хмельницький продовольчий ринок Дубове продовжує працювати. 320 костюмів індивідуального захисту має Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Ще на 30 днів продовжив карантин в Україні Кабінет міністрів. На додачу, по всій країні запровадили надзвичайну ситуацію, про що уряд попросило Міністерство внутрішніх справ. Рішення запровадження надзвичайної ситуації ухвалили одноголосно. І плутати її не слід із надзвичайним станом, просить прем'єр Денис Шмигаль. Це різні речі. В чому відмінність, розбиралась Дар'я Проказа. Надзвичайний стан і надзвичайна ситуація – поняття не тотожні. Надзвичайну ситуацію запроваджують на території, щоб ліквідувати наслідки пригод, наприклад, епідемії чи техногенної катастрофи. Надзвичайна ситуація не обмежує права громадян. Влада має створити штаб з ліквідації пригоди. Він може залучати будь-які держустанови до роботи, запроваджувати карантин, обмежувати рух транспорту і мусить дезінфікувати об'єкти і територію і забезпечувати роботу медичних установ. Надзвичайний стан, на відміну від надзвичайної ситуації, обмежує конституційні права громадян і надає додаткові повноваження владі. Наприклад, держава може заборонити громадянам пересуватися країною чи певною її територією, встановити особливий режим в'їзду та виїзду. Також може обмежити рух транспорту і посилити охорону громадського порядку. Наприклад, запровадити комендантську годину та перевірку документів і речей громадян. Під час надзвичайного стану забороняють масові заходи і страйки. За рішенням держави також можуть забрати вашу власність, наприклад, автомобіль на користь держави. А додатково ще й запровадити особливий розподіл харчів і товарів першої потреби. А підприємства влада може змусити змінити графік роботи і виробляти продукцію, необхідну в умовах надзвичайного стану, як-от антисептики чи маски. Чи будуть на Хмельниччині та в обласному центрі встановлювати блокпости у зв'язку із запровадженням надзвичайної ситуації, інформації поки немає, каже заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. Станом на цю годину на Хмельниччині виявлених хворих на COVID-19 немає. З 4 підозр одна не підтвердилась. Про це розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. За словами головної лікарки Хмельницької міської інфекційної лікарні, на сьогодні в медзакладі всього є 72 пацієнти із різними захворюваннями, серед яких 26 дітей. Виписано 12 пацієнтів, що одужали. В лікарні залишається 19 хворих із пневмоніями, 30 хворих на грип та 16 з іншими ГРВІ. Райони Хмельницької області сьогодні отримали експрес-тести. Про це розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, це ті 5 тисяч тестів, що вчора отримала область як першу партію медичного вантажу з Китаю. Сьогодні експрес-тести отримали голови районних державних адміністрацій і на місцях розпреділятимуть їх у медичні заклади. Білогірський район отримав 100 експрес-тестів, Віньковецький – 100, Волочиський – 200, Городоцький – 200, Дережнянський – 100, Дунаєвецький – 250, Ізяславський – 150, Кам'янець-Подільський – 650, Красилівський – 200, Летичівський – 100, Новоушицький – 100, Полонський – 150, Славутський – 400, з них 150 для міста Нетішин, Староконстантинівський район – 250, Старосинявський – 100, Теофіпільський – 100, Хмельницький район – 200, Чемеровецький район – 150, Шепетівський район – 250, Ярмолинецький район – 100, і місто Хмельницький – 1150 експрес-тестів. 320 костюмів індивідуального захисту має Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Про це розповіла на брифінгу заступниця голови Хмельницької ОДА Оксана Ситницька. Зараз лікарі центру, окрім виїздів на виклики, відпрацьовують алгоритм дії при виклику до пацієнта, підозрюваного на коронавірус. Проводять тренінги для колег в області. Подробиці далі. Скільки днів температури? Яка температура? 15. Скажіть мені, будь ласка, хворий перебував? Під'їзд закривається?
Так приймає виклик Настя Кисіль, диспетчер прийому викликів об'єднаної диспетчерської служби. Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги, медицини та катастроф працює у звичному режимі, каже його медичний директор Лариса Чубенко. За її словами, в режимі карантину служба працює згідно регламентуючих документів. У даний момент на підозру коронавірус дуже багато чого залежить саме від диспетчера, як він прийме виклик, тому що є відповідний протокол диспетчеризації і він розрізняє слідуючі моменти, чи бригада виїжджає на виклик, чи не виїжджає на виклик, і які засоби індивідуального захисту ті чи інші ситуації треба брати з самого початку від того, як поступав виклик і куди ми їдемо, і які ресурси розраховувати. За словами Лариси Чубенко, кожна бригада має засоби індивідуального захисту на бригаді. У нас розгорнуті бригади, які безпосередньо виїжджають на ці виклики, якщо підозра на коронавірус. Є всі засоби індивідуального захисту, як і першого типу, так і другого типу, так і третього типу, в залежності від того, який буде виклик. Бригада і окремо розгорнуті ці бригади, вони всім цим оснащені. Пацієнт має бути підготовлений до приїзду бригади швидкої, каже Лариса Чубенко. Перед тим, як вона виїжджає на виклик, вже диспетчер її каже цьому пацієнтові, що одягніть свої захисні засоби індивідуального захисту, і цей пацієнт до приїзду нашої бригади, він вже знаходиться в масках, як ви бачите, зараз на вулицях теж ходять люди в масках. Окрім того, до приїзду бригади цей пацієнт вимірює температуру ще раз, щоб бригада знала, яка температура. Бригада має прибути у засобах індивідуального захисту, каже лікар з медицини невідкладних станів Степан Рімак. Вони є трьох видів і обираються при різних складнощах захворювання. Для надання правильної допомоги по виявленню та можливої госпіталізації хворих з підозрою на COVID-19 у службі проводяться навчання. Було відпрацьовано сама методика, як надівати засоби індивідуального захисту, як їх знімати правильно, також як транспортувати безпосередньо пацієнта, скільки працівників залучати до транспортування в залежності від стану пацієнта, як поводити себе по прибуттю в інфекційну лікарню, чи інструкції виконувати вже по прибуттю в інфекційну лікарню, і також було як збереження алгоритму надання протокольної допомоги хворого навіть з підозрою на COVID-19 зі застосування засобів індивідуального захисту. Як керівник бригади, після огляду надання допомоги відповідно супроводжую в салон автомобіля хворого, і ми отут. Це вже наша буде територія. До того часу другий працівник, мій колега і водій закриваються на передньому місці, закриваються всі скло, виключається вентиляція в режимі рециркуляції, щоб не було. От і ми так їдемо в інфекційну лікарню. Тетяна Борошцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Благодійники-блогери Хмельницького створили сторінки у соціальних мережах Інстаграм та Фейсбук «Коронавірус Хмельницький», де збирають кошти на допомогу у боротьбі з коронавірусом. За 4 дні дії сторінок зібрали 161 тисячу гривень. Про це Суспільному розповіла співорганізаторка ініціативи Анна Ісламова. Працюють волонтери спільно із Хмельницькою міською організацією Червоного Хреста України. За словами Ани, зроблено першу закупівлю спецодягу для лікарів. На це витратили 120 тисяч гривень. Яку допомогу можуть надати блогери і як долучитися далі? Анна Ісламова розповідає, що небайдужі долучаються до збору необхідних засобів захисту для лікарів. На початку це було десь чоловік 19, зараз вже 55 чоловік. Серед них є блогери відомі з великою аудиторією в інтернеті, активні громадські діячі, волонтери. Наші люди, які навіть живуть за кордоном, але родом з Хмельницького, тут живуть їхні родичі, вони теж підтримали цю ініціативу. Волонтерка ділиться, що саме через ці групи вони дізнаються, чого саме потребують хмельницькі медики. Спілкуючись напряму з швидкими бригадами, з медсестрами, з медперсоналом, який працює саме в лікарнях, і з пацієнтами, який саме перший має зустріти пацієнта вдома чи в лікарні. Нам багато пишуть в повідомлення і просять, щоб анонімно це було, потреби, якісь кричущі теми такі піднімають. І дійсно, і ми таку зробили анонімне анкетування і от вирішили закупити це найперше захисні костюми
захисні халати, окуляри медичні, перчатки і маски, респіратори. Це перша частина масок, які пошили і передали небайдужі хмельничани. Також передали декілька упаковок з рукавичками для медиків. Як ми знаємо, масок просто немає, тому нам пишуть такі самі небайдужі громадяни, наші хмельничани, які у такий скрутний час, коли настала така біда в Україні, вони перекваліфіцірували свої підприємства, хто приватні, хто маленькі вдома, достали швейні машинки і почали шити маски. В першу чергу надаємо забезпечення це бригадам швидкої допомоги, лікарням і, звичайно, хто там лежить, можливо, пацієнтам, кому дуже потрібно. Анна Ісламова просить долучитися усіх хмельничан до цих сторінок. Також там розміщений рахунок для збору коштів. На сторінці щодня публікують звіти про те, куди і на що витрачають кошти. Будь-якій допомозі ми будемо вам дуже вдячні, тому що зараз, як ніколи, ми маємо стояти на передовій з нашими медиками, з нашими лікарями. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Покласти квіти до пам'ятника прийшли керівники громадської організації «Народний рух України» в Хмельницькій області. Як під час карантину вшановували пам'ять політика та діяча руху опору, бачив Андрій Гуменний. Сьогодні в зв'язку з тим, що йде карантин, що в Україні коронавірус, ми прийшли, у нас декілька чоловік для того, щоб поставити квіти В'ячеславу Чорноволу. Слава українському народу і слава Україні! Голова Народного руху В'ячеслав Чорновіл загинув у ніч з 24 на 25 березня 1999 року. Хмельницькому покладання до пам'ятника через карантин відміняти не стали, каже Емілія Німсович. В нас в Народному русі 4 тисячі на обліку рухівців, але сьогодні прийшли нас дуже мало, тому що прийшли тільки замісники руху, прийшли ті люди, які приїхали з міста, не з сіл, і прийшли поставити квіти біля пам'ятника. Емілія Німсович додає, минулого року покласти квіти до погруддя прийшло близько 100 чоловік, сьогодні тільки 8. Ми все приходимо до пам'ятника, потім після пам'ятника Чорновола в нас все проводяться заходи, концертна програма. Голова Хмельницької обласної організації Народного руху України Ігор Клюс вважає, із загибелью В'ячеслава Чорновола Україна втратила лідера. Напевне, був би Чорновіл, цього би не трапилося. Жаль, що ми все це втратили. Можливо, Україна пішла би іншим шляхом. Ми оптимісти. Україна буде ще розцвітати. Появиться свій народний лідер. Можливо, не такий вже, як Чорновіл, але це буде. Слава Україні! Андрій Гімений, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!